Сьогодні в день поліцейські затримали 26-річного чоловіка, який вчинив сексуальне насильство щодо 15-річної дівчини у одному із сіл Городнянського району. Про це ЮА Чернігів сказала речниця Нацполіції області Юлія Ковтун. За її словами, поліцейські знайшли чоловіка після опитування свідків. Наразі відомо, що він нещодавно звільнився з в'язниці, де відбував покарання за вбивство. Позавчора ввечері чоловік підійшов до дівчини та представився посадовцем, який виконує певне завдання. А потім він дістав ніж та почав дівчинці погрожувати. Після цього він вчиняв певні дії сексуального характеру. Це не зґвалтування, але це сексуальне насильство. Є така стаття Кримінального кодексу номер 153, яка нещодавно з'явилася в Кримінальному кодексі. І саме за цією статтею було відкрито кримінальне провадження за частиною 3. Це сексуальне насильство щодо неповнолітньої особи, і воно карається позбавленням волі на строк від 5 до 7 років.